Друзі, вітання усім. Наступний наш поєдинок – це матч між командами Playtika та Prometheus. Отже, склади команд. Playtika – 17-й, Василенко Андрій – 8-й, Гавриленко Олександр – 2-й, Комісарук Дмитро – 44-й, Космаков Дмитро – 9-й, Кравченко Антоній – 22-й, голкіпер Нечепуренко Роман – 77-й, Олексюк Богдан – 10-й, Попович Андрій – 33-й, теж голкіпер Романов Олег – 4-й, Сахно Олександр і 11-й, Яценко Олександр. Prometheus. Перший – Абдулаєв Олександр, 12-й – Грищенко Владислав, 2-й – Гура Максим, 11-й – Дикий Олексій, 9-й – Заславський Ілля, 3-й – Лисий Андрій, 8-й – Романчук Віталій, 10-й – Хван Роман, 1-й – Якименко Віталій, 7-й – Яременко Максим. Друзі, розпочинається наш поєдинок Playtika з м'ячем. Передача вперед. М'яч залишається в межах поля. Тепер виходить в аут все ж таки. Якраз на половині поля команди Playtika. В атаці Prometheus, скидка назад, неточна передача в напрямку Заславського, перехоплення, Заславський, грає в центр, Хван, Заславський, скидка праворуч, Хван, його передача, м'яч в руках у Романова, Олега. Playtika з м'ячем. Продовжують вони атакувати. Кравченко, його закидання і не влучає по м'ячу Комісарук. Пас ліворуч. Хван залишає на Заславського. Не пройшла комбінація. Комісарук. Передача Комісарука праворуч. Удар від 9-го номера Кравченка. Передача назад. Фол для Playtika. Скидка в центр, Хван, не вдалося йому продертись повз суперника. Пас неточний. М'яч виходить в аут. Заславський. Ілля з м'ячем, набирає швидкість, пробиває лівою, але повз ворота летить м'яч. Закидання вперед в боротьбу. Тут перший на м'ячі все ж таки Сахно. Комісарук. Фінтить Комісарук і м'яч летить в аут. Playtika на власній половині поля розігрує м'яч. Закидання вперед, ставить доволі впевнено корпус Романчук. Заславський.
Хороша передача, Хван. Не пускає його. Кравченко. Не прийшла передача на Романчука. Сахно. Заславський вибиває м'яч у нього прямісінько з-під ніг. Передача назад. Ось такий от удар від Кравченка. Ну що ж, тепер Прометеус розпочинає з власної половини поля. Передача на Гуру. Закидання вперед. Аут для Плейтіки. Ну що, контратака може вийти зараз у Прометеус? Ні, не буде. Не буде цієї контратаки. Неточний пас. Пас по флангу. Хороша передача. Удар від Космакова Дмитра. Прометеус з м'яча. Хороша передача, але тут перехоплення від Поповича ледь не сталося зараз. Андрій непогано вступив у відбір. Дикий грає по флангу. Продовжується наша гра, закидання вперед. Скидка. Космаков під удар. Не вдається забити. Пас назад. Не прийшла передача від 77-го номера Олексіка Богдана. Пас неточний. Скидка праворуч. Переведення на протилежний фланг. Яременко. Пас у вільну зону на Заславського. Хороша передача. Забити не вдалося. Удар! Повзворота летить м'яч.
Кутовий удар для Прометеуса. Хороша нагода, очевидь. Удар. Повз ворота летить м'яч. Що ж, ведення від воріт. А? Я не знаю, скидка праворуч. Прометеус. Прометеус контролює м'яч. Гура. Віддає в центр на Заславського. Хороший пас по флангу, але відбивається Космаков. Скидка в один дотик. Заславський переводить ліворуч. Заблокована ця передача. Заблокована. І Плейтіка може організувати контратаку. Але вже контратака не вийде. Яценко. Ну і м'яч випускає за межі поля Гавриленко Олександр. Прометеус знову з м'ячем. Більше часу вони володіють ініціативою і, можливо, є ближчими до забитого м'яча, ніж суперник. Пас ліворуч, закидання вперед. Ну і м'яч вилітає на половину поля суперника. Пас в центр, Хван. Лисий. Хороша передача від нього. Заславський. Під удар. Один кидання вперед. Пас назад, Лисий. На Заславського. Ну що ж, перемагають уже гравці команди Прометеус. 1-0 рахунок. І уже половина першого тайму минула. Хван. Хван, його передача праворуч. Дуже легко забиває Хван. Два-нуль стає рахунок. Скидка назад. Перехоплення і контратака може вийти у Прометеуса. Хороший прохід. Лисий. Ледь не втратив м'яч зараз. Хван. Яке ж класне закидання від Хвана. Заславський не пішов на дальню стійку. Плейтіка. Плейтіка з м'ячем, яка ж прикра помилка. Заславський забиває, перехоплюючи м'яч. Що ж, Плейтіка вже 3-0 програє.
Кидка назад. Ну, а тут м'яч виходить за межі поля. Розіграш від власних воріт. М'яч вилітає в аут. Перехоплення. Вздовж воріт летить м'яч. Відкладений фол для Плейтік. Класне закидання, і Кравченко не зумів поцілити у ворот. Закидання вперед, м'яч вилітає в аут. Комісарук. І фол для команди Прометеус. Непоганий удар. Вище воріт летить м'яч. Пас ліворуч. Дуже високий пресинг від гравців Плейтіки зараз. Ми бачимо, Сахно здобуває м'яч. Кравченко праворуч. Не зумів комісарук тут обробити м'яч. Тут помилка. Передача в центр і фол Плейтіки. Передача на протилежний фланг, а тут м'яч летить в аут. Скидка в центр, Комісарук. Залишається з м'ячем, фол для Плейтіки. Хван відкидає назад. Засильна передача. Прострілювати треба, сам вирішив пробити в цьому епізоді Олексюк. Пас праворуч.
Хороше переведення на Заславського. Той бере гру на себе, може пробити. Забивати треба. Заборився з ударом гравець Прометеуса. Пас в центр, Хуан. Фол в атаці. Скидка праворуч і непогано, якби ж на дальній стійці перебував зараз Гавриленко, міг би і забивати. Хван. Заславський. Не прийшла. Атака. У плейтіки тепер атакує Прометеус. Хороший удар. Хван на Заславського комбінує. Прометеус дуже багато, зокрема на половині поля суперника. Розіграли аут гравці Прометеуса. Скидка в центр. Хороший дриблінг у Заславського. Може ліворуч продовжити, натомість прострілює. Але не вдається забити Романчуку. Хороша нагода зараз у Прометеуса була робити рахунок 4-0. Сейв, ворота порожні, але не забивають. І контратака. Вихід віч навіч. Романчук забиває. Останні секунди першого тайму спливають, друзі. 4-0. Рахунок, нагадую, Прометеус більш ніж впевнено перемагає Плейтіку у цьому матчі. Але попереду ще другий тайм, ще 20 хвилин. Удар заблоковано. Лисий, передача праворуч, простріл, рикошет і кутовий. 10 секунд. Удар неточний, аут. 10 секунд, стій, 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 стій. Лисий розігрує. 4-0, друзі, йдемо на перерву. Друзі, розпочинається наша гра, розпочинається наш другий тайм матчу між командами Плейтіка та Прометеус. 4-0. Прометеус перемагає після першого тайму. І, вочевидь, не буде збавляти оберти. Пас вперед. Перехоплення. Відкладений фол для Прометеус. Комбінує Прометеус. Хочуть вони ще забити. Очевидно, не будуть зупинятися на от цих чотирьох м'ячах забитих. Ще один удар. Вище, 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 вище,
Хороший розіграш. М'яч залишається в межах поля. Лисий. Скидка назад. Хороший пас. Передача в дотик від Гуру. Пас праворуч. Плейтіка. Плейтіка теж намагається буде щось змінити у цьому матчі. Пас праворуч. Який хороший дриблінг. Гура. Фол. Розіграш. Хван. Вище воліт пробив Роман. Плейтіка. Розіграє. Скидка праворуч. Сахно. Ну і відбирають колективними зусиллями гравці Прометеуса м'яч у свого суперника. Перехоплення. Перехоплення від гравців Плейтіки. Боротьба. Боротьба в центральному колі. Ну і Сахно вирішує піти в дриблінг. Самотужки відразу на двох суперників. Звісно, що м'яч у нього відбирають. Комісарук. Сам пробиває, влучає в суперника. Неточний розіграш. М'яч відібрано. Хван скидає ліворуч і не забиває Роман. Хороший епізод. М'яч вибито. Без порушення правил. Плейтіка розігрує дуже невдало. Контратака може вийти праворуч, треба віддати пас. Удар від Гавриленка, непоганий удар. Хван. Під удар потрібно віддати або ж пробити самотужки, але поки що важко. В цьому епізоді. Скидка не пройшла, але як же ж класно зараз виручає голкіпер Плейтіки свою команду, Нечпуренко Роман. Пробити треба. Забиває. Забиває Прометеус. Yeah.
Що ж, 5-0, Прометеус вже перемагає з таким рахунком. Не знаю, чи можна його вже називати розгромним, але Плейтіка ще не створювала якихось 100% гольових нагод. Пробити можна, удар непоганий. Простріл, не пройшла ця передача, натомість Прометеус перехоплює. Не точна передача, Заславський бере гру на себе, але засильно м'яч відпускає. Хороший прохід Гавриленка. Здавалося б, може бути, але випустив Олександр м'яч. Закидання. М'яч відібрано. Пас праворуч. Скидка назад. Хван. Переводить на Заславського, що той вирішить. Повертає на Романа. Фол. Лисий. Прийшла передача. Дуже вчасно тут, до речі, зрізав м'яч Олексій Богдан. Лисий відпасовує назад. Хороша атака від Прометеуса. Прострільна передача. Забити не вдається. От зараз забиває на добивання Лисий. Хороший пас у вільну зону. Голкіпер уже вийшов з воріт. М'яч відібрано. Перехоплення. Пас під удар. На замасі. Прометеус з м'ячем, вони намагаються атакувати. Плейтіка в атаці, Олексюк. Хороша передача ліворуч. Удар заблоковано. Розіграш для Плейтіки. Удар занадто високо. Пас праворуч. Скидка в центр на Лисого. Ну і м'яч виходить в аут.
передача назад, Олексіук. Не пройшов пас Олексіка. Класно розвертається Лисий. Лисий. Зміщення в центр непогано. І м'яч виходить за межі поля. Що ж, друзі, 7-2 вже стає рахунок. Атака від Плейтіки. Сахно. Вищеволіт пробиває Сахно. Переведені на протилежний фланг. Фол для Плейтіки. Пас на протилежний фланг. І ось таке от закидання вперед. Проходить атака Хван. Класний пас віддає на Заславського. Удар вище воріт. Ну і м'яч вилітає за межі поля. Розіграш ауту, Плейтіка м'яч втрачає. Хороша передача. Фул для Прометеуса. Ну що ж, Сахно. Ні, це не Сахно, це Кравчик. Який удар! А це непогано. Прометеус. З м'ячем вони, які раніше, перемагають з рахунком 7-0. І супернику поки що дуже важко наблизитися хоча б до забитого м'яча. Атака Прометеуса розвивається. Хван відкидає на Лисого. Той помічає підключення Романчука. Віталій бере гру на себе. Ну, а в нього м'яч під ніг вибуває. Якраз таки Олександр Сахно. М'яч вилітає за межі поля. Розіграш ауту. Аут.
Ну що ж, друзі, аут на користь плейтіки. Класно зараз Романчук, до речі, м'яч вибиває з-під нігу суперника, не даючи тому змоги пройти до воріт суперника. Передача в центр, Сахно. Тягне м'яч правим флангом і відкидає в центр. А тут Комісарук. Комісарук на удар не наважується, натомість відходить назад. Скидка в центр. Боротьба, але бачимо, Плетіка з м'ячем залишається все ж таки. А зараз буде аут. Хороше закидання за Славський. Круто прокидав м'яч повз голкіпера, але так само і не влучив по воротах. Олексюк відкидає на Космакова. Пас праворуч. Гавриланко. Ну що ж, Плейтіка, розвиток контратаки для цієї команди. Думаю, дуже вони хочуть ще забити у сьогоднішньому матчі, тому що 7-0 рахунок, Прометеус сьогодні просто шансів не залишає супернику. І, я думаю, на гол престижу хоча б Плейтіка заслуговує. Скидка в центр, не проходить тут Романчук. Переведення на Поповича. Андрій з м'ячем, але тут же його втрачає. Остання хвилина, друзі, матчу у нас іде. Заславський з м'ячем, залишається, під удар віддає. Але не забиває. Не забиває Прометеус у цьому моменті. Ну, я думаю, можуть вже дозволити собі марнувати такі епізоди футболісти цієї команди. Ну що ж, Прометеус завершує цей матч, контролюючи гру повністю, переграючи суперника і не залишаючи жодних шансів. Ну що, удар з льоту, непоганий момент і доволі хороший сейв показує зараз Нечепуренко в цьому ігровому епізоді. Розіграш кутового. Вище воріт пролітає м'яч. І на цьому, друзі, у нас все. 7-0. Прометеус перемагає Плейтіку. З перемогою, скажіть, по суті, лідер турнірної таблиці, які взагалі враження від ось цього початку сезону, що можна сказати по суперниках і чи можна вас назвати фаворитом, цього турніру, ну, цієї таблиці? Ну, по-перше, хочу хлопцям подякувати, це завдяки їм такий результат. Ми до цього йшли, ну, майже останні півроку так точно, ну, трохи переформатувалися і от наразі непоганий результат. Так, на сьогоднішній день 5 матчів, 5 перемог, це вже суттєва заявка, але ще попереду багато важливих матчів, то вже їх так налаштовую, щоб не розслаблялись. У мене зараз задача трохи інша, їх більше з самого початку розбудити, як кажуть, щоб починають так трохи розхлябано. Знаючи, що вони фаворити, вони впевнені, що вони переможуть, ну а це, як правило, може зіграти жарт злий над нами. Наскільки важко втримувати от переможну хвилю, розуміючи, що є певний тиск, оскільки фаворит, типу, переможець з кожним матчем, і наскільки це складно? Ну, я вам скажу так, якщо ж ми плануємо
брати перше місце, ну, принаймні, там, призові місця, то потрібно на це і налаштовуватись, і хвилю цю тримати, однозначно, ну, нікуди ж ні. Якщо, щоб стати переможцем, треба перемагати, тому вони це все добре розуміють, тренування повинні підходити максимально сконцентровано на матчі так само, от вам, будь ласка, результат. Так що, я думаю, все в наших руках, як кажу. Дякую, я вас вітаю ще раз з цією перемогою, успіхів подальших ігор.